В'ячеслав Градюшко зробив в Україні кар'єру офіцера, але 2018 року звільнився з Державної прикордонної служби та поїхав за кордон. Жив і працював у Європейському Союзі, проте щойно окупанти почали бомбити Україну, повернувся додому, вдягнув форму та пішов до війська. У складі зведеного загону прикордонників боронив межу з Білоруссю, потім воював на Сватівсько-Куп'янському напрямку. Євген Соломін, докладніше. Капітан В'ячеслав Градюшко з Держприкордонслужби звільнився у 2018-му. Жив і працював за кордоном, але щойно почалася війна, офіцер повернувся в Україну і пішов на службу. Підрозділ комплектувався основно високомотивованими людьми, багато хто повернувся з-за кордону, хлопців. Вікова категорія була доволі різна, були і молоді військовослужбовці по 25. Відсоток контрактників був десь, не знаю, відсотків 5. Решта все реально мобілізовані і контингент до 45 років. У травні-червні 22-го зберігалася реальна загроза нових проривів з білоруського напрямку. Тож бійці відправили на укріплення північних кордонів країни. У жовтні надійшов наказ на передислокацію на Сватівсько-Куп'янську частину Східного фронту. Постріл! Стельмахівка, Лиман був червоний звільнений, потім туди підніматися вверх по карті, Куп'янськ був звільнений. На тому напрямку так, ворог відступив і закріпився на іншому березі річки. Наше завдання було тримати, відповідно, наш берег річки. Обстріли, мінометний та артилерійський вогонь, робота російських ДРГ не припинялися ніколи. Реактивна артилерія, гради, урагани на їхньому озброєнні. Да. Також використовували С-300. Ну, я, звичайно, не розумію, для чого використовувати це, тому що там дуже великий радіус непопадання. Але таким чином зі своєї сторони нам давали якийсь певний дискомфорт і тримали в тонусі в плані, що не розслаблятись, ми недалеко. Наша аеророзвідка та артилерія виявляли скупчення окупантів та військової техніки. Деокуповані села Харківщини, Донеччини та Луганщини нагадували руїну. Людей практично не лишилося. Двір, снаряди попали. 5 снарядів, коротше, діду тут в двір прилетіло. Окупантів вдалося вибити з позицій, які вони облаштовували кілька місяців. На цьому напрямку фронту з їх боку воювали і мобілізовані, і спецпризначенці. Тут ось окопи, це орківські окопи, сюди вибивали. Я не знаю, чого вони тут могли захистити, звісно. Вон снаряд той лежить. І тут понарито. Коротше, таке. Попри спроби окупантів прорватися на Куп'янсько-Сватівському напрямку, оборонці тримали позиції. Не просунулись окупанти там і нині. Зараз підрозділ прикордонників на ротації. Бійці відпочивають, тренуються за командою, готові знову їхати боронити країну. Офіцер каже, нині це найважливіше. А вже після перемоги повернеться до звичного життя. Десь в цивільному житті якісь, будемо казати, свою власну справу якусь відкрити, чимось займатися, насолоджуватися життям. Світ побачити хотів би. З вірою у перемогу. Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.